Всім привіт! З вами знову Юрій, канал «Міні-трактор» з мотоблока. Показую підготовку оборотного плуга до завтрашнього, можливо, випробування. Що зробили? Було зав'язано деміші. Ось, відтягнули деміші, щоб були гостренькі. Ось так, відтягнули. Ось так, ось, що можна глядати. Гостренькі деміші, підтягнули їм. Кузнець витягнув їх нам, буде, щоб різав хорошо. Що на гідрокамер встановлені голки, взривним штуки з подільник під'єднаний, з вертами під'єднаний, щоб не втратити масло. Так що чекайте на зняти декілька відео про оранку цим плак. Тобто наступне регулювання все є, обертає, і показує деяким, не буду називати їх словами, тому що воно все працює і проблем в цьому немає. Всім дякую за увагу, чекайте на відео, далі набагато.